25 порожніх балонів завантажують у дві машини та везуть наповняти киснем до Проскурів ТЕГГАЗ, розповідає директор Хмельницької міської лікарні Валерій Гарбузюк. Додає, яка наразі ситуація із киснем у лікарні. Вчора ми отримали 3 тонни рідкого кисню. Нам залили його в наш кріоциліндр. Частина вже була використана, але ще приблизно нам вистачає до завтрашнього ранку для того, щоб забезпечити наших пацієнтів киснем. Також у нас є деякий запас балонів, які ми заправили на фірмі Проскурів ТЕГГАЗ. Відповідно, що тримаємося. Директор додає, аби заповнити кріоциліндр, який в лікарні є основним резервуаром для збереження та подачі кисню, чекають на другу партію кисню після обіду. Чітко сказати, звідки вона буде, ми не можемо, тому що є деякі бачення, що це буде Запоріжжя, інші бачення, що це буде Карпатнафтохім з Калуша, а може це і буде машина зі Львова. Ну, однозначно сказати, звідки вона буде, неможливо, але то, що вона буде, то нас запевняють. Валерій Гарбузюк каже, на час заповнення кріостанції рідким киснем пацієнти отримують кисень з балонів. Пояснює, чому. Тому що на той момент, коли вона заправляється, наша бочка, вона має бути відключена. І просто з одної ємності переливається в іншу. Коли приїжджають балони, тут все просто. Їхня певна кількість стоїть на складі, біля рампи, там, де йде підключення. Відповідно, по черзі, кожних 15 хвилин, якщо це йде споживання на балонах, міняється балон. Таких ситуацій, коли лікарні не вистачало кисню, поки не було, каже Валерій Гарбузюк. Ми 2 рази брали в борг балони для того, щоб бути впевненими, що, не дай Боже, машина не встигне приїхати, щоб ми були підстраховані. Але жодного разу не було відключення кисню від пацієнтів, тобто тяжко, не тяжко, але завжди кисень доїжджав. Складна ситуація з забезпеченням кисню виникла вчора у Хмельницькій інфекційній лікарні, каже директорка Оксана Підубна. Додає, у закладі вичерпалися запаси рідкого кисню, поставки якого очікували зі Львова. Ситуація була критична. У нас договір з Львівським, да. Вони сказали нам, що вони виїхали, і ми розраховували, що там плюс-мінус 2 години. Ми дзвонимо, вони ще не виїхали. Кріоциліндр у нас вже був пустий, але в нас було десь 50 балонів, десь 6-7 балонів іде на годину. Додає, заклад працює у напруженому стані. Один одному позичаємо. Оце ж не тільки в мене. Такі ситуації і в госпіталі, і в цьому в міській лікарні. Ми вчора всі зізвонювалися. Ми один одному позичаємо весь час ці балони. Зараз нам от залили, ми протримаємося там 1,5 доби. А що далі? Будемо зараз дзвонити в Львів. Вони не беруть трубки. Чернівці не беруть трубки. Ситуація із поставками кисню до лікарень обласного центру останніх 3 тижні важка, розповідає начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Львів кисень зупинився, був на ремонт, і після ремонту він ще остаточно не відновився. Через те ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб саме пацієнт не відчув цих перебоїв з киснем. Зараз ми використовуємо всі джерела і всі джерела постачання. Тобто ми знайшли постачальників і в Чернівцях, в Івано-Франківську, Запоріжжя, Дніпро. Запоріжжя нам не вирішить повністю питання постачання кисню, тому що там більше доби тільки машина їде з Запоріжжя. Але на якийсь час і таким питанням можна перекрити. Додає, є кілька альтернативних джерел киснепостачання в самому обласному центрі. В інфекційній, в міській лікарні в нас стоять кріоциліндри, які заповнюються рідким киснем. В нас є забезпечення балонами з киснем. В нас в інфекційній лікарні поки що стоїть тільки киснева станція, тобто та, яка продукує сама кисень. Ну і плюс у нас є кисневі концентратори, які можуть ставитись біля ліжка пацієнта і забезпечувати киснем безпосередньо пацієнтів. Всі ці джерела в нас в закладах є. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.